Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім новини, які трапилися в Польщі за останній тиждень. Тому щоб не пропустити найцікавішого, обов'язково додивіться це відео до кінця. Ну що ж, друзі, навіть перебуваючи на території України, я не забуваюся про вас і стараюся слідкувати за актуальною інформацією із Польщі. І я впевнений, що не тільки я слідкую за цією інформацією, а ви також слідкуєте за цією інформацією. І впевнений, якщо ви проживаєте в Польщі у великому місті, то обов'язково повинні були звернути увагу на страйки, які зараз проходять масово по всій території Польщі. Ну і звичайно, друзі, все почалося із того, що Взагалі започаткувався карантин. Але нещодавно, друзі, знову потрібно було обов'язково носити маску скрізь, де ви тільки можете ходити. Тому це було неприпустимо і дуже багато страйків було у великих містах. Пізніше, друзі, як ви пам'ятаєте, що ввели примусову вакцинацію для всіх громадян Польщі. Ну і звичайно, друзі, це також не всім сподобалося. І в цей же самий момент, друзі, було закриття ресторанів, але не всіх. Друзі, ті ресторани, які знаходились в торгових центрах, а вони в Польщі називаються галерії, вони вільно працюють і по сьогоднішній день. Тому для деяких реставраторів, тобто власників бізнесів, саме ресторанів, вони були незадоволені цією ситуацією і також робили різні мітинги. Ну, звичайно, що ж мітинги можуть дати для нашої польської влади? Чекай приїде. зараз. Ну і звичайно, друзі, польська влада на примусовій вакцинації не зупинилася. Одночасно вони впровадили новий законопроект, який говорить про відміну абортів для жінок на території Польщі. Тобто, неважливо, чи буде дитина хворою, чи вона проживе тиждень після народження, або ж можливо відразу помре і дитина, і мама після народження. І таким чином цей закон говорив, що не можна було робити абортів, і він був повністю заборонений. І пізніше Качинський такий у нас є депутат, тобто. Правлячий головної партії в Польщі вже звертався напевно до всіх жінок, адже вони найбільше страйкували в Польщі про те, що вони хочуть внести правки, і саме ці правки вже будуть. Саме йти про те, що якщо дитина буде нездоровою або ж комусь загрожує із двох людей смерть, то можна буде робити аборт. Всі ці друзі закони, які я описую, ви можете переглянути в кажу устав в Польщі, так і тоді можете повністю ознайомитись. Та в принципі дуже багато блогерів вже про це говорили. Друзі, а яка ваша думка? Адже подивіться, скільки нових законопроєктів вже планують впровадити. А саме носіння масок уже є й так примусовим. Далі примусово вакцинація, вони хочуть і на цьому заробляти наступне під шумок, хочуть ще зробити, і саме відміну абортів в Польщі. Я думаю, що кожна жінка мене зрозуміє, що це таке. І також, друзі, закриття ресторанів на два тижні це також є дуже важливим, адже і багато українців через це втратили свою роботу, тимчасово або ж їх взагалі відправив до України, або ж вони змушені були шукати нову роботу на території Польщі. Також друзі для тих, хто додивився це відео до кінця, хотів би повідомити, що. І з неділі я зніму нове відео про те, як стати на консульський облік. Ну і пізніше вже буде відео про те, як можна пришвидшити отримання карти побиту в Польщі. Ну і звичайно, для того, щоб не пропустити цю інформацію, вам обов'язково потрібно підписатися на канал. Також, друзі, якщо вам сподобалась ця інформація і вона для вас є цікавою, не забудьте поділитися цією інформацією із вашими друзями. Ну і також не забувайте, друзі, якщо ви недавно перетинали кордон, напишіть свою історію, як вам це вдалося зробити. Чи потрапили ви на самоізоляцію в Україні? Чи Польщі, і як взагалі відбувається ваша самоізоляція? Чи перевіряють вас, чи допомагають із продуктами? Ну і, взагалі, якщо ви приїхали до Польщі, як у вас справи із роботодавцем? Якщо ви поділите своєю інформацією, для нас це буде дуже цікавою і повчальною інформацією, тому ми вам будемо дуже і дуже вдячні. Ну а наразі, друзі, у мене все. Всім дякую за перегляд, і побачимось до наступного відео.